Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У святкові новорічні дні ви можете додати настрою прямо у себе вдома, зробивши такий гарний букет, який ми зараз вам покажемо. До нашої студії ми запросили Галину Літючу. Це майстриня, яка вміє виготовляти різні букети. Це солоденькі букети, це букети флористичні. І сьогодні ми зможемо повторити і зробити разом з вами, подарувати, можливо, комусь із близьких, до кого ми ще не дійшли, так? Або просто залишити у себе вдома як декор, як новорічну композицію, яка буде прикрашати і давати ще і запах, і додати настрою зможе вона, так? І ми, можливо, і на наступний рік зможемо її використати. Отож, дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, що ви сьогодні з нами, і, мабуть, почнемо виготовляти вже щось гарненьке, так, пані Галино? Так. Як ви взагалі прийшли до того, що займаєтесь флористикою, займаєтесь виготовленням різних букетів? Ну, взагалі, я працюю економістом, це моя основна праця. А к букетам я прийшла, мені подобаються квіткові композиції різні. Один раз зробила і дуже сподобалось, тепер роблю. Це моє хобі, скажімо так. Фуд-букети, різні композиції квіткові. Зараз новорічні кулі попробувала зробити. Дуже гарні виходять. Дуже всім подобається, тому вирішила робити такі композиції. Чудово. Такі композиції можуть бути у вигляді сумочок, наприклад, щоб так. можна було подарувати комусь. Можна зробити такі кульки, і хтось захоче повісити їх в своїй оселі, наприклад, щоб це було справді схоже на кулю, велику таку. А можна просто подарувати, тому що це смачний подаруночок, який буде дарувати радість вашим близьким. Так. Але ось така композиція, яка зроблена з натуральних гілочок, з гілочок ялиночки. Як вона виготовляється? І дуже часто ми бачимо, що такі композиції можуть десь зламатися, чи можуть бути не скріпленими так, як би нам хотілося. Тобто є ще свої секрети у флористів, щоб ця композиція довше трималася. Які ви використовуєте? Ну, секретів тут ніяких немає. Все дуже просто робиться. Я вам зараз покажу. Беремо гілочки ялинки. А скільки їх може бути? Скільки, який вам букет треба? Якщо треба великий, тоді 3-4. Якщо маленький, і однієї достатньо. Папір беремо флористичний, який щоб завгодно. Щоб це було схоже на букет, на так? букет, да. Ми його пакуємо як букет, як квітковий букет. А що в основі буде? Оці гілочки будуть нашою основою, так? Так. Ні, основа – це наш папір, який буде тримати, ці гілочки. Ми його пакуємо як букет квітковий. Робимо йому форму конуса. Щоб він тримався, ми його зав'язуємо, ну, як букет. Ну, ви знаєте, я пробувала такі букети робити, і особливо, коли щось таке важке і велике туди кладеш, то ці букети не тримаються. Тобто ще якийсь треба або зажим додатковий, або якийсь папір використовувати, щоб усе це щільно трималося, і щоб нічого, що зверху ви будете докладати, не впало. Ну, флористичну піну додають. Щоб він стояв. Ось, а ви кажете, секретів немає. Ну, от, будь ласка. Це не такий секрет, всі його знають. Так. Ну, цей букет ми його можемо ставити в вазу, тому не треба флористичної піни. А, це наша обгортка лише для того, щоб подарувати. Да, а потім ми дістанемо гілочки і можемо ними користуватися. Можемо його так і ставити у вазу. Він ставиться дуже добре у вазу. І не треба флористичної піни, тому що ялинка, вона ж стоїть довго. От ми його зараз зав'яжемо. У нас буде такий ялинковий букет, який можна поставити у вазу і прикрасити його іграшками, можливо, так? Чи чим прикрашають? Так. Прикрашають його багато чим. І іграшками. І зараз в тренді бавовна. Ми можемо додати бавовну, ми можемо додати різний декор. А як причіпляти його, щоб не впало? А я вам щось розкажу.
Все, основа є. Так. Основа у нас виходить з паперу і гілочок. З гілочка ми прикріпляємо, де щоб, воно... щоб нічого не впало, не розсипалося, ми його закріпляємо. Степлером ми його... Галина, а от скажіть, ось матеріали, які треба? Зараз це не проблема мати матеріали? Зараз в нашому колі, скажімо так, багато всього є. Це пістолет з клеєм, степлер, ножиці, скотч, папір, ялинка і прикраси. Все доступно зараз купити в різних магазинах. Ось у нас така ялинка вийшла. Тепер ми її задекоруємо. Ну, так як у нас зараз бавовна це в тренді, ми її, вона у нас кріпиться на проволоці. Тому... А ви її зробили? Ні, підготували? Вона вже готова. Вона готова, вона продається вже готовою. Тому ми її кріпимо за ялинку. Вона на проволоці, тому дуже легко кріпиться. Вона різних кольорів. І так от за гілочки ми чіпляємо, ми чіпляємо бавовну, дуже... вона тримається і готовий буде букетик. Ну, так треба ще дивитися, щоб це було гарно. Так, так. Як воно симетрично, несиметрично, хто як бачить. Далі у нас є такі кулі. Кулі, які ми прикрашаємо ялинку. Так, вона і дуже гарно... До композиції. Це ж пластик, так? Вони повинні бути легенькими? Ні, це скло. О, скло? Так, навіть із скла можемо використовувати? Так. Ну так, як тут у нас є кріплення, ми можемо клеєм приклеїти і до... І буде триматися так, на буде цьому пістолеті. Так, буде триматися. Трошки розігріється, і ми його будемо триматися. Так, у нас є різні листівочки новорічні і різний дерев'яний декор. Ми можемо його теж додати, щоб... був такий веселіший новорічний букет. А от який взагалі успіх таких букетів? Що потрібно зробити, щоб це було гарно, щоб це було зі смаком, щоб ми розуміли, що букет в тему якраз підходить для нас? От що особливо ви використовуєте цього року? Чи є якісь там трендові такі? Ну, в цьому році, напевно, тренд – це патріотичний стиль. От щоб блакитний букети... і жовтий, так, щоб так, були. Так, щоб прапор України. Тому зараз, от, навіть вам покажу от один букет, який я зробила напередодні. От. Серце, да? Українське серце, патріотичне. Воно зроблено з цукерок і на пінопласті. Тобто все дуже просто. Ми беремо пінопласт, обклеюємо його цукерками і доклеюємо папір. Це калька. Це калька, яка використовується в квіткових композиціях. Ну, цукерочок не так-то й багато, так? Головне, щоб був витриманий оцей патріотичний стиль. Так. Тобто жовто з блакитним обов'язково. І зав'язуєте вже потім стрічечкою. Так, і зав'язуємо стрічкою, пакуємо як букет, щоб він був гарний. Тому зараз... Ну, ось такі кулі патріотичні, це теж жовте з блакитним. Так, так, так. Кулі, от... патріотичний, теж цукерок. Його можна подарувати як дитині, так і дорослому. Скільки цукерок на такий букет цукерок? Виходить? Ну, десь 35-40. Все залежить від об'єму кулі. Ну, тобто можна і наїстися, якщо так. Ну, куля ось така може бути патріотична, її можна на ялиночку навіть повісити. Ну, вона важка. Для ялинки не вона витримає. Важка. Так, мабуть, грам 500. Вона виходить, тобто вона важка. Можна зробити меншу, тоді можна і повісити на ялинку. Так, наш у нас же нагрівся. Вже нагрівся. Так. Ми додаємо, клеїмо прямо на ялинку. Вона дуже добре клеїться. Ну, трошки буде залишатися клею, але ми ж залишаємо його зі зворотнього боку, тому ніхто не побачить. Я думаю, так. А якщо обережно використовувати... Воно нічого не видно, тому що він прозорий. Чи допомагають вам діти ваші, учні? В мене поки нема. Учні чи хто? Дітей. Ні, це моє таке хобі, скажімо так. Роблю я його інколи, коли є... Натхнення, бажання.
Ну, ви самостійно. Тобто самостійно. Так, щоб хтось вам допомагав. Ну, можливо, колись буде ще така можливість і будуть допомагати вам. Ваші учні, вже так можна сказати, так? Можливо. Ну, ось, бачимо, що до різних гілочок вже приклеїлися картинки з новорічною тематикою, різдвяна тематика може бути. Тобто все, що нам зараз подобається використовувати. Угу. А як ви думаєте, от творчість, коли з'явилася у вашому житті, чи змінила вона вас? Ні. Я думаю, ви такою завжди були? Я завжди. Тепер у нас ще залишаються кульки. А я бачу, що там є у вас маленькі, більші кулечки. Так, тут можна різний розмір додати, ну, який є. Угу. Угу. Так, ось такими гарними прикрасами ми можемо прикрашати. Є ще букети, які використовуються з додаванням різних блискіток. Отак, щоб ялинку, наприклад, задекорувати і ще додати туди пайеток, чи камінців, чи там таку сніжку, наприклад. Чи використовуєте ви таке? Я використовувала штучний сніг. Угу. От штучний сніг можна бризгати на букет, він буде як новорічний. Так. Тільки з вулиці прийшов. І тримається тоді ця композиція. Нічого, бачимо, що нічого не впало. Ви спеціально кульки вішали не зверху, а знизу, так? Так, так. Ну, щоб відцентрували. Да, щоб акцент був на букет. Не зверху, а знизу. Так. Теж букет такий можна подарувати на будь-яке свято. Ну, новорічне, звісно. Буде він стояти дуже... Угу. Довго. Можна причіпляти туди, окрім бавовни, яка є зараз у вас, можна ще туди додати шишечок маленьких, шишечки теж можна їх додати, прикрасити. Їх можна пофарбувати, там, у серебристий колір, золотий. Ну, фантазія у кого яка, скажімо. Так, а ось тут кулька ще є така, от вона схожа на ту бавовну, яку ви використовували. Вона теж може бути такою? Скажімо так, кульку це я принесла, щоб показати, як робити кульки з цукерками. Їх можна зробити не тільки з цукерками, можна зробити з горіхами. Це теж такий тренд, хто любить дуже горіхи. Ми її обматуємо калькою флористичною, ну, таке, як букет заматуємо, і наклеюємо або цукерки, як на цій кулі. От ми бачимо, да? Тут цукерки. Або от горішки. Це теж як фуд-куля, скажімо так. Так, буде виглядати об'ємною. І тут, мабуть, найважливіше це зробити ось таку форму. Тобто так зібрати матеріал, щоб він виглядав рівненько. Так, як ви так. його відрізаєте? Ось це розкажіть, будь ласка, бо це така важлива, мабуть, деталька, з якою потрібно попрацювати, навчитися трошки, набити руку, як то кажуть. Ну, дивіться, тут каркас у нас серце. Воно пінопластове, тобто вони вже продаються такі. Ну, можна зробити самому. Є спеціальний ніж, який вирізається по пінопласту. Тобто малюємо сердечко і вирізаємо по пінопласту макетним ножом. І ніяких більше секретів немає. Вставляємо шпажки, щоб трималося, як тут у нас тримається на шпажках. А я зараз покажу, до речі, як це сердечко може триматися. Ну, от тут ми розгорнути не можемо, але видно, що серце закінчується ось тут. Тобто, ну, так воно, а внизу... Трохи дальше. Так, а внизу воно шпажки. Тримається на шпажках. Дерев'яних шпажках. Угу. І досить таки непогано. Його, звичайно, треба тримати, але у будь-якому випадку ми бачимо, що форму воно не втрачає. Ось ці такі відрізи з жовтого і блакитного кольору, так. Як вони формуються? Дивіться, це калька, як я казала, флористична. Ми ріжемо її кубиками, ну, приблизно 3 на 3 сантиметри. Угу. Беремо шпажку. Покажіть, будь ласка, як це робиться, щоб люди могли повторити за вами і, можливо, теж виготовити такий букет так, з цукерочок. Беремо шпажку, вставляємо сюди шпажку. Ну, можна шпажку, можна якусь паличку, зубочистку. Кому що. Угу. Головне, щоб вона була невеличка або велика, якщо вам потрібно більший так. розмір. Скручуємо отак. Угу. Клей наклеюємо. Так, і приліпляємо іншу. І вставляємо, де є простір. Угу. Все.
І ось так у нас виходить. Так. Ви пригощайтесь, будь ласка, чаєм, а я ще хотіла показати, Галино, можна ось ту кулечку, от яка виконана з червоних кольорів, і там є шишечки ще. Я хотіла ближче показати. Ось подивіться, як виглядає така кулька. Це теж як різновид. На основу ми кладемо теж тут, видно, що тут папір. Папір і кулька така. І потім приклеюємо вже в... Цукерки. Або тут є бантики. От ми бачили тільки що, що ви показували з таких відрізів, так? Так. А тут є просто бантики і є цукерочки, які можна приклеїти. І це теж виглядає дуже ефектно. Потім ми фіксуємо з усіх боків, можемо додати прикраси. І камінці, так. Да. Все, хто, все, і що є. Вона прикрас. Тримається і дуже зручно. Головне прикріпити, мабуть, ще цю стрічку. Так, да, приклеюємо стрічку до самої кулі на клей. І все, вона тримається. Спочатку приклеємо, мабуть. Ну, можна і потім. Це не обов'язково. Ну, так, і ми бачимо, що є зараз такі букети, які можуть потім нам і додати настрою, і ще й нагодувати так, солоденьким. Так. І сумочка, ось теж хотіла запитати, така може бути сумка для маленьких дівчаток, так? Так. Модниць, яким буде подобатися те, що ви робите. Ось тут теж бачимо, що складені, скручені кальки, але вони зроблені, я бачу так, от дуже рівненько у вас, охайно, а якщо їх скручувати, так як ви казали, це треба просто нарізати їх рівненько, так, найголовніше. Так, так, просто квадратиками ріжемо, от. 3 на 3, 5 на 5 сантиметрів, все залежить від товщини пінопласту. Це сумка на пінопласті. Угу. Ну, досить така важка, і тут здається, що багато цукерочок. Цукерок 30 приблизно. Я знаю, що дівчатка часто з'їдали цукерки і не хотіли розбирати цю сумочку, тому що вона теж як декор виглядає дуже гарно. І так і залишали, тобто відрізали оцей папір і залишалися з сумочкою. Дуже, дуже багато людей, їм шкода розпаковувати букети, тому що вони гарно виглядають. Угу. Ну, їстівні букети, їх треба розгортати, розпаковувати. Звичайно. Так само з пряниками також, коли бачать, що дуже гарні так. декоровані вироби виходять, то дуже часто люди їх залишають на потім. Але треба з'їсти солоденьке, щоб воно не зіпсувалося, а потім хай буде вже у вас той букетик. Так, чи та сумочка, чи щось інше. Галина, я вам дуже дякую, що ви сьогодні нам показали, як виготовляється такий букет флористичний. Можна зробити його з цукерочками, можна з бавовною, можна з шишками, з чим хочете, вам захочеться. І тоді подарувати своїм близьким та рідним і ще продовжити новорічні свята. Тим більше зараз нам усім потрібно додати трохи настрою, так. Нам треба набратись терпіння, набратись сили, здоров'я. Тому я думаю, що такі от якраз букети нам допоможуть. Тож дуже дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.